озвучувалося, що все ж таки друкуватися треба там, де тебе відрецензують ті, хто дійсно є фахівцями в цій галузі, а не замикатися в межах трьох поверхів свого інституту публікаційного. Це корисно і правильно, поступово-поступово воно заволодіває розумом співробітників, і це не може не тішити, особливо в контексті того, що найближчі роки ми маємо очікувати дуже серйозну реформу фінансування науки і реорганізації науки, тощо, мабуть, ті, хто слідкує за публікаціями в пресі щодо реформування науки і пропозицій, і думок і урядовців, і пересічних громадян, науковців всієї цієї навколо наукової і наукової спільноти, розуміють, що ці зміни, вони невідворотні, вони так поступово відтерміновуються щороку, але їх відтермінувати назавжди не вдасться, і це, мабуть, наступний чи через рік ми матимемо цю систему конкурсного фінансування натомість ніж базового. Більша частина коштів видаватиметься саме через гранти наукового фонду. Так воно принаймні за законодавством вже і нині має бути, але скажу, воно відтерміновується. І як не крути, ключовим параметром в цьому будуть саме рейтинговість публікацій. Це занесено в документи, це обговорюється, цьому можна включатися, можна з цим не погоджуватися, але це все одно лишиться в кулуарах, тому що іншої практики нема в світі, відповідно, не буде і в нас. І той факт, що інститут поступово наближається до відповідності до цієї системи, вказує на те, що коли система ця буде впроваджена, вона не буде сприйнята як сніг на голову, вона ляже на достатній ґрунт для того, щоб цей сніг витримати. Щодо самих публікацій, я б, може, попросив на перспективу Віталія Володимировича, може, підготувати табличку, в якій були б співробітники, така табличка, де був би співробітник, публікація, коротенько про що публікація, журнал і його рейтинг. Мені здається, що така табличка, може, і на попередні роки, хоча це додаткова робота, але принаймні цьогорічна, вона була б доречна, знов-таки, в разі, коли прийдуть якісь ревізори від науки, спитати, хто у вас чим займається і чи взагалі перспективна зоологія, то така табличка, вона б дала одразу відповіді, хто, чим, який результат і як цей результат оцінюється за міжнародними форматами. Це не потрібно було б це узагальнювати і формулювати якось спрощено. Будь ласка, було б видно, там, скажімо, 40 співробітників дали публікації, там хтось одну, хтось декілька в таких журналах за такою тематикою. Будь ласка, ця тематика запитана в світі, вона проходить міжнародне рецензування. Відповідно, зоологія, це можливо зовсім не те, що це науковим ревізором може здаватися як щось таке, що себе колись віджило. Знову таки, як говорив, ось, мабуть, обидва попередні доповідачі, дуже приємно, що рейтингові публікації з'явилися і в представників тих напрямків або тих підрозділів, де впродовж довгого часу чи традиційно їх не було. Скажімо, ми бачили публікацію з філогенетичної значущості форми яєць у співробітників в різних групників, що вийшла друком за участі співробітників відділу еволюційної морфології з інвазивних видів. Так ми бачили публікації Юлії Куцаконів не в Invasive Species Inches в International Journal of Ichthyology. Тобто це зайвий раз підкреслює те, що дійсно можна. Тобто цього поділу на ресурсна тематика для міністерства, для вітчизняного фермера, рибалки чи мисливця, яка має реалізуватися у якісь методички, а є якась висока, яка зовсім не стосується цієї галузі, так, це абсолютно недоречна концепція. І ресурсна, моніторингова тематика не тільки може, а і мусить мати своє втілення у вигляді публікацій в рецензованих журналах. І відповідно тоді численні дискусії щодо того, чи можна було так враховувати, чи можна було так обраховувати і так далі, вони лишаться поза цим залом. Так, якщо проведено дослідження, воно надруковано в рейтинговому журналі, значить так можна і так треба. Все. Це не предмет для дискусій, більше того, тому що знавці сказали, що. Абсолютно.
От. І, ну, і знову таки кажу, що дуже приємно, що ми рухаємося в цьому напрямку і зрозуміли, що час X він настане, але ми будемо для нього принаймні значною мірою готові. Ну і щодо балансу систематики, ресурсної тематики, всього того іншого, знову таки я говорив до того, що тут нема суперечностей, і те, і інше може і мусить бути предметом для досліджень і рецензування фахівцями в відповідних галузях. Якщо з будь-якої галузі зоології чи біології взагалі можна давати репрезентативний результат, який друкується у авторитетному міжнародному виданні, цей напрямок заслуговує на існування, заслуговує на підтримку, і тут знов-таки нема предмету для дискусії. А, скажімо, формулювати стратегію в контексті того, чим нам займатися для того, щоб розвести державу на бабки, це, ну, не є дуже корисно. І це більше мені нагадує відомий в Ютубі відеоролік розмови колишнього харківського мера з нинішнім харківським мером, коли останній говорить: тобі з таким обличчям гроші не дадуть, тому щось інше робить. Ну, це не наш стиль, я думаю, що наш стиль все ж таки висока лодка, і дуже приємно було побачити свої спитання. Ви хочете щось питати? Ну, тоді давайте, ну, зразу починаєте кричати. Я вам сьогодні сказав,